Маршрут, який обрав Сергій Ян, однаковий з рейсовими автобусами. Таку дистанцію чоловік планує подолати вперше. Зупинятися Сергій планує лише для поповнення запасу води. За спиною – рюкзак з речами. Со мною води 1,5 літра, їда – це фініки, курага, батончики. Зі мною води 1,5 літри, їжа – це фініки, курага, батончики, печиво і в принципі все. Здебільшого це буде вода і небагато сухофруктів. Можливо, десь я бананів ще візьму. І хотів сказати ще, що на мені 4,5 кілограми ваги. Чоловік планує подолати дистанцію приблизно за 15 годин. Кінцева зупинка – Приморські сходи. Назад до Миколаєва вже транспортом. Я делаю такі забіги для того, щоб вдохновити людей, щоб молодь особливо. Я здійснюю такі забіги для того, щоб надихнути людей, щоб молодь особливо і доросле покоління, щоб вони займалися більш фізично і вели активний спосіб життя. Також я знаходжусь на рослинному харчуванні і якби проганую це також. Харчуватися продуктами лише рослинного походження та займатися спортом Сергій Ян почав 2 роки тому. За цей час схуд на 30 кілограмів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.